даними останнього перепису населення Азербайджану, українська національна меншина налічувала близько 28 тисяч людей. Однак, за неофіційними даними української громади цієї республіки, тих українців, хто зберіг мову, дотримується традицій, забезпечує самоідентифікацію, не більше 3 тисяч. Сучасна громада українців в Азербайджані зародилась в часи розпаду Радянського Союзу. Один з її організаторів, українець з Миколаївщини, який вже 40 років живе та працює в Баку, Олександр Зарічний, згадує. Ну, десь спіткнулися з такою непростою ситуацією. Морально, духовно, культурні проблеми виникали, люди були розгублені. І от виникла проблема об'єднатися, щоб впевнено чути всіх обстановців в новій. Але думки не було, що покинути, переїхати, а потрібно було адаптуватися і дійсно згуртуватися, щоб вирішити ті проблеми, які виникали. І вони залишились та об'єднались, аби згадати мову, не забути звичаї і традиції та показати вже незалежному Азербайджану, що українці шанують землю та народ, які їх прийняли. На початку 90-х заснували українську громаду в Азербайджані імені Тараса Шевченка. З 2001 року в Баку працює українська недільна школа. У місті Сумгаїд діє Центр української культури імені Лесі Українки. А у 2008-му активісти-бізнесмени української громади створили організацію «Громадське об'єднання сприяння економічним зв'язкам Азербайджан-Україна». Українці в Азербайджані справді на особливому рахунку. Свою роль відіграють давні дружні міждержавні стосунки, економічна зацікавленість один в одному та не завжди зрозуміла, закладена десь на генному рівні, любов до України. Одним реченням – це стратегічний характер відносин, який відповідає статусу обох держав і рівним відносинам між обома державами. Між нами немає старшого, меншого брата, у нас немає якоїсь меншої вартості. Ми природньо рівні партнери, які з повагою за всі часи і в період існування в часи Радянського Союзу, і зараз після цього з повагою ставились дві країни один до одного. І ніколи у нас не було політичних суперечок, у нас не було жодних проблем, які б сьогодні не дозволяли нам активно розвивати співпрацю. Про Україну дуже багато знають. Багато в нас, дуже багато вчилися свого часу в Україні, в армії служили. Тобто враження, спогади про Україну. Я, наприклад, ну, я ніколи, мені ніхто там, да, не сказав, що ой, щось погане. Я ніколи на собі особисто не відчувала якогось пресу. Так, да, ніколи. Я навпаки, я завжди з гордістю говорю про те, що я українка, і відразу сприймають мене позитивно, так. Візит делегації Української Всесвітньої координаційної ради викликав чималий інтерес у представників влади республіки різних рівнів. Цьому підтвердження зустрічі в адміністрації президента з депутатами Мілі Меджлісу та у Державному комітеті Азербайджану, який відповідає за роботу з діаспорою. Донька українки, журналіст та депутат азербайджанського парламенту Ельвіра Ахундова переконана у важливості поглиблення азербайджано-українських відносин. Звісно, має історичне значення, я вважаю. Ваш визит, и думаю, что он будет иметь последствия. Я, мне бы хотелось, во всяком случае, позитивные последствия и для активизации работы украинской диаспоры в Азербайджане, для привлечения внимания государственных структур, парламентских структур к положению этнических украинцев в Азербайджане и к тому, чтобы решить ряд возникших по мере развития этой организации проблем. Диаспора велика, поездки від УВКР ніколи не було. І я думаю, що треба було, щоб Українська Всесвітня Координаційна Рада раніше відвідала цей регіон. Ми знали, що тут є асоціація українська громада Азербайджану імені Тараса Шевченка. Вона є, вона найдавніша тут організація. Ми побачили, що тут йде процес створення нових організацій, тобто з якоюсь новою якістю. Це Український конгрес Азербайджану, що показало, що громада є. Друге, що вимальовується дуже хороше таке стратегічне партнерство між економічна складова між Україною і Азербайджаном. Оця економічна складова, вона теж накладує певну специфіку. Тобто українці, які давно живуть в Азербайджані, вони хочуть бути частиною цього бізнесу. У свою чергу, Азербайджан сприймає українську діаспору як невід'ємну частину свого народу і чекає від неї більшої активності у громадсько-політичному житті країни.
Вы проводите праздники украинской культуры, отмечаете религиозные праздники. Это все хорошо. Но мне бы хотелось от украинской общины, в принципе, то же самое, что и от азербайджанской общины в Украине, большего участия в делах общественных и государственных, в работе государственных политических структур. О чем я, что я имею в виду? Дело в том, что я думаю, что настала пора, конечно, более активно быть представлена украинцам, хотя бы уже пока на уровне муниципальных структур. То есть обязательно надо выдвигаться. У тому, що українська діаспора Азербайджану дієва, ми переконались. Люди зустрічаються, відзначають українські свята, вшановують пам'ять великого Кобзаря, співають українських пісень, приводять на зустрічі своїх дітей та онуків. Поряд з українською громадою Азербайджану імені Тараса Шевченка виникла необхідність у створенні ще однієї громадської організації – Українського конгресу Азербайджану. Її голова, шанований в республіці підприємець, азербайджанець за місцем народження та українець за походженням і відчуттям, Ігор Яковенко переконаний, що майбутнє в української громади Азербайджану є. Нам, українцям, потрібно бути більш активними, нам потрібно консолідуватися, нам потрібно забути то, что нас разъединяет. Нам нужно объединиться на какой-то платформе, которая нас объединяет. В качестве такой платформы я бы видел дружбу между Украиной и Азербайджаном. Это помощь в развитии изучения языка. Вот я вам даю интервью на российской мове, да, но я разумею украинскую мову, но не дуже гарно размовляю. И це моя проблема, це моя реальна проблема. Так, це проблема большинства українців Азербайджану. Я думаю, що це проблема 95% українців в Азербайджані. Тепер перед українською громадою Азербайджану постала ще одна проблема – проблема єдності. Причини розколу називають різні – гроші, амбіції, різні погляди на роль та розвиток громади. Керівництво Української Всесвітньої Координаційної Ради розуміє складність ситуації і обіцяє сприяти розв'язанню конфлікту. Спілкуючись з представниками обох громад, ми переконалися, що українці Азербайджану таки знайдуть порозуміння. У них багато спільного в минулому та багато запитань до майбутнього. Найперше, мова йде про отримання статусу закордонного українця, можливість навчання представників діаспори в українських вишах за державною програмою, втілення в життя програми повернення закордонних українців, створення власного інформаційно-культурного центру, збереження української мови, звичаїв та традицій. У вирішенні цих питань без української держави українцям Азербайджану не обійтись. Мова, школа, церква – три головні опори національної ідентичності. І це вже сприймається як аксіома. Зуміє українська діаспора втримати ці опори, матиме майбутнє. Українська громада в Азербайджані намагається зберегти свою національну приналежність. Потребу у навчанні дітей української мови та історії українська громада Азербайджану реалізувала 10 років тому. За підтримки Міністерства освіти Азербайджану при Бакинському Слов'янському університеті створили Центр української мови та культури та Українську недільну школу. Незважаючи на літні канікули, на зустріч з делегацією Української Всесвітньої Координаційної Ради прийшли керівники та викладачі Бакинського Слов'янського університету. Про інтерес азербайджанського суспільства до України яскраво свідчить саме його робота. Тут з 2000 року працює два факультети з українським напрямком – перекладу та українознавства. Сьогодні там навчається 28 студентів і ще чекають на 25 першокурсників. Ректор університету професор Камал Абдулаєв таку популярність української мови пояснює зацікавленістю найперше азербайджанського та турецького бізнесу у фахівцях зі знанням української мови. Нам розповіли про співпрацю Бакинського університету з українськими вишами. Сьогодні діє 8 договорів про співпрацю з університетами в Україні. Інтерес студентів к українському язику дуже велик. І об этом свідчать ті цифри, які ми можемо привести. Це наличие того, що український язик, факультети, де преподаються український язик, вони завжди бувають найбільш заповненими і завжди на них буває 100% поступлення. У нас дуже багато студенти, вони їдуть, обучаються на Україну, магістратуру, закінчують там –
Очень многие находят себе работу на фермах украинских, и вот как недавно было тоже сказано, все более тесно развивающиеся связи с Украиной, они как раз-таки способствуют тому, что и студентов повышать интерес. И вообще я могу сказать, что интерес к украинскому языку, к украинской культуре, он был, есть, и я думаю, он будет обязательно всегда. 10 років тому за підтримки Міністерства освіти Азербайджану при Бакинському Слов'янському університеті створили Центр української мови та культури та українську недільну школу. Сьогодні у школі навчається 22 учнів. Її директор з гордістю показує класи, бібліотеку, музей, розповідає про звичаї та традиції школи, умови навчання та заохочення учнів. Ми на сьогоднішній день забезпечені всім необхідним. Приходьте, вчіться, допоможемо, історія, культура, співаємо, не танцюємо тільки. От, тобто, ну, ніколи не було перепонів. До українців ставлення дуже гарне. Пані Леся переконана, кількість учнів могла б бути більшою. Все залежить від доброї волі самих місцевих українців. Діти є, але їх треба заохочувати. В сім'ї має бути, розумієте? Я от вже, ну, повторююсь. Коли я прийшла на посаду, я привела сюди перш за все своїх дітей, розумієте? І це має бути в сім'ї таке бажання. Не так, що десь там хтось ходиш, просиш. В сім'ї має бути це бажання. Ну звідки дитина другого, третього покоління, да, там має бабусю українку? Ну звідки вона щось живе тут там протягом 10-15 років. Ну що вона знає про Україну? Нічого. Ну то треба, щоб та бабуся щось же їй розказала про ту Україну, чимось зацікавила, привела хоча б. Чи не найбільшим заохоченням вивчати українську мову є перспектива отримання дітьми з діаспори вищої освіти в Україні. Саме тому українці Азербайджану звертаються до держави Україна з проханням дозволити їхнім дітям вчитись в українських вишах не як іноземним громадянам. У минулі роки діяла державна програма для закордонних українців, за якою діти з діаспори мали можливість вступити в українські університети лише на підставі співбесіди. Серед українців Азербайджану ця програма була особливо популярною. Минулого року вона не працювала. Цього року програма начебто поновлена. Але поновлена на, ну, на таких умовах, що я взагалі просто дивуюся, для кого це зроблено. Сьогодні діти їдуть до України, ви знаєте, які це кошти, да? Це затрати на квитки, на проживання, на харчування і так далі. От, і вони не мають жодної гарантії. 4 екзамени іспити в них там в Україні. Це неправильно, я вважаю, це неправильно. Тому що, мені здається, ну, одиниці будуть так навчатися, розумієте? Ні один університет не зацікавлений в іноземних студентах. Нехай вони які там не є українці, але свої українці, мені здається, ближче. Поновлення державної програми навчання для закордонних українців, переконані в українській недільній школі, одразу викличе інтерес до вивчення української мови серед молоді української діаспори Азербайджану. А говоритимуть українською діти матиме майбутнє й громада. І тоді асиміляція українцям Азербайджану загрози не становитиме. Головне зараз, як буде розвиватися молодь, яким шляхом вона піде. Чи вона піде шляхом асиміляції, чи будучи громадянами Азербайджану українського походження, вони будуть патріотами і країни громадянства, і прихильниками своєї країни походження. От мені здається, що такий варіант, коли людина вона тримає в серці Україну як свою альма-матер, але громадянин Азербайджану, і він є чесним, відданим цій країні, яка, де він живе, це найбільше. Такий позитивний варіант. Українці Азербайджану у різний спосіб поєднують своє життя та життя своїх дітей з Україною. Навчання, робота, бізнес. Живучи багато років на Кавказі, не відкидають можливості повернутися в Україну. Народившись на Кавказі, мріють переїхати в Україну. Нам постійно розповідали про дві батьківщини, але ніхто не намагався визначити, яка з них рідніша. Можна позаздрити, люди мають можливість обирати між двома країнами. Та, поспілкувавшись ближче, розумієш, як це не просто все життя стояти перед вибором. Шукати відповіді на питання, хто ти, де твоя батьківщина, яка мова рідна, де мають жити твої діти. І увесь час хвилюватись, чи робиш правильний вибір. Вікторія Білоусова народилась на Харківщині, але прожила на Україні лише 3 роки. Війна, евакуація в Середню Азію. А з 1958-го жінка живе та працює в Азербайджані. І всі ці роки відповідає на питання, чому Азербайджан?
Это очень трудно на этот вопрос ответить. Почему? Ну, прежде всего, потому что я здесь училась. У меня здесь товарищи, друзья. Здесь я вышла замуж. Здесь у меня была, был дом, квартира, работа, где моя родина. Нет. Нету. По всей вероятности, можно сказать, что Азербайджан – родина. Потому что три года жизни на Украине не дали возможность прочувствовать, что она является родиной. Але цих три роки вистачило, аби потім все життя приходити в українську громаду Азербайджану та ідентифікувати себе з Україною. Донька українця, дружина азербайджанця Світлана Назаренко вже більше 60 років живе в Баку. Добрішого за народ Азербайджану, каже жінка, немає на світі. Але вона українка. І вважаю Азербайджан своєю родиною, тому що тут мені дали життя. Тут я училась, я тут віддала всі свої, як це, лучші роки цьому державу. Але ні на одну хвилину я не забувала об Україні. Часто я їздила туди. А в Азербайджані пані Світлана об'єднала навколо себе колишніх радянських людей, які також ідентифікують себе з Україною. Сьогодні жінка очолює Сабунчинське районне відділення української громади в Азербайджані імені Тараса Шевченка – перше об'єднання українців, створене у Баку. Сьогодні його називають найчисельнішим та найактивнішим. Як громадяни Азербайджану, ми тут всі рівні. Такі ж проблеми, як у українців, вони є і у азербайджанців, і у русських, і у інших національностей. Ну, звичайно, бувають які проблеми? На бытовій почві ми вирішуємо. Було дуже багато захватів квартир в своє час. Ці проблеми вирішали. Помагаємо друг другу, проводжаємо в останній путь, як говориться. Вот, ну, як живемо. І поздравляємо, і гуляємо, і на свадьбах, і на днях рождених, і в останній путь провожаємо. Керівник української громади Карадахського району Галина Касумова народилась у сім'ї українців з Дніпропетровщини, які наприкінці 40-х років минулого століття приїхали піднімати народне господарство Азербайджану. А у мене дві родини. Здесь, так как я здесь родилась, а вторая родина, так как где мои истоки, где мои, откуда мои родители, откуда мои бабушки, дедушки. Ось так на дві батьківщини жінка і живе. На Україні сьогодні у неї мама та брати. Говорить і про своє можливе повернення, але переконана, що Азербайджану вона ще потрібна. Пані Галина згадує про становлення української громади у Карадахському районі Баку та про свої 15 років роботи у цій громаді. Когда пошло разделение русские, начали создаваться вот русские общины, мне как-то стало обидно, как это русские сплотились, а украинцы как-то не удел. И я все время говорил, Господи, нам надо уже к украинцам, мы здесь и не единицы, здесь украинцев много, поэтому надо тоже сплотиться и свои обычаи, традиции соблюдать, вместе собираться. Має українське товариство і майбутнє, переконана пані Галина. Доказом цього є молодий сквер, який посадили місцеві українці поряд з бюстом Лесі Українки. Але найперше переконували нас, у громаді багато молоді. Керівник молодіжного крила, син українки та азербайджанця Руслан Чупенко також гордий з того, що має дві батьківщини. У мене дві родини. Я не можу сказати, що я вирос тут, я не можу відмовитися, але я дуже люблю Україну. Я їздив туди, я був в Києві, був на Чорному морі, в Криму. Мені дуже подобається Україна і дай Бог, що буде можливість, я уїду туди жити. Сьогодні ж доля Руслана пов'язана із Баку. Тут він працює, створив сім'ю, тут підростає його син, тут його друзі, серед яких багато українців. Вони зустрічаються, організовують концерти, допомагають літнім людям громади. Живуть в Азербайджані повноцінним життям і переконані, якщо доля не поверне на Україну, то залишаючись найперше громадянами Азербайджану, українську душу зуміють передати своїм дітям. У нас є корні українські, ці корні тут в серці. Тобто це відчувається. Це ніяк, тобто це не на камеру буде сказано і нігде. Це відчувається внутрі. Такої великої кількості людей, які розмовляють російською, при цьому гордо стверджують, що вони українці, ми зустріли саме в Азербайджані. І пояснення цьому є. Українці Азербайджану найперше – це колишні молоді спеціалісти, які за радянських часів отримали направлення до цієї Кавказької республіки на роботу і залишились тут назавжди.
Чимало з них – жінки, що одружилися з місцевими чоловіками. Ось чому серед молоді української громади більшість дівчат та хлопців з чорнявим волоссям, карими очима та зовсім не з українськими прізвищами. Ми і поважаємо вибір цих людей щодо мови спілкування, але не можемо не погодитись з уродженкою Білої церкви, громадянкою Азербайджану, директором української недільної школи у Баку Лесею Керімовою. Це має бути десь отут. Між собою, що українською? Я вам скажу більше, в мене чоловік азербайджанець, але він володіє українською мовою і співає так ті українські пісні. От це отут має бути. Діти в мене, да, вони прожили до 20 років, до 18, поки не поїхали до України, в Азербайджані, але вони досконало знають українську мову. Старший син вчився на юридичному факультеті українською мовою. Тобто, ну, я думаю, це так показово. Мовне питання має й інший бік. Більшість літніх членів української громади не знають азербайджанської. Їх діти та онуки, навпаки, розмовляючи російською, добре володіють державною мовою. І тоді починаєш задумуватись про можливість повної асиміляції українців Азербайджану, хоча і діаспора, і представники влади таку можливість заперечують. Загрози ніякої немає, тому що немає політики держави, де ми з вами зараз знаходимося, щоб примусово асимілювати. Українська мова користується попитом. У нас майже однаковий рівень торговельних відносин, як Росія з Азербайджаном, так і Україна з Азербайджаном. Говорити так, що там більше можливості реалізувати свої бізнеси, немає. Тому такої асиміляції, щоб людина тільки вивчала азербайджанську мову і не хотіла вчити українську мову, такої немає. Державної політики такої немає. Тобто на рівні сім'ї. Є на рівні сім'ї, тобто що скажуть батьки, як вони його налаштують дитину? Я би сказав, що дуже хороша перспектива. Перспектива є, перспектива, якщо вона буде забезпечена в можливості, більші можливості навчання українців з Азербайджану в вищих учбових закладах цієї держави, то я думаю, ці процеси підуть більш цікаво, більш різноманітно. Перша українська громада Азербайджану створена у місті Сумгаїт у 1992 році. І це не випадково. Після закінчення Другої світової війни чимало українців приїхали на узбережжя Каспію, аби звести нове індустріальне місто хіміків. Були часи, коли Сумгаїт називали містом молоді та українців. Сумгаїт розташований на березі Каспійського моря за 30 кілометрів на північ від Баку. Третє за площею та за кількістю населення місто Азербайджану. Будували Сумгаїт як центр нафтохімічної промисловості. За свою історію місто пережило чимало. Індустріалізація та економічне піднесення. Вірменські погроми 1988 року призвели до масової втечі вірменського населення і стали переломним моментом у розвитку Карабахського конфлікту. Не оминув Сумгаїт і економічний занепад після розпаду Радянського Союзу. Сьогодні життя налагоджується, Сумгаїт став культурним центром, який потопає у зелені дерев та квітів. А ще у Сумгаїті цінують азербайджано-українські відносини, влада міста покладає чимало надії на підприємців обох країн. Без переоблічення можна сказати, що всі живучі в нашому місті українці, активні члени нашого спільноти, дуже активно участвують во всіх ділах. Строительство города, его развитие, общественная жизнь города. Здесь действует община Украины. Они своими песнями и фольклорами всегда украшают наши национальные праздники. Мы всегда их праздники участвуем. Слово «Україна» у Сумгаїті як пароль. Вам і на ринку продадуть дешевше, і підкажуть та порадять. Киянка Алла Степанова 11 років живе в Азербайджані. На початках, каже, сумувала, але люди допомогли. Проблем не ощущала, но избыток внимания такое случается, да, конечно, что даже дети иногда говорят, мама, посмотри, у нее желтые волосы, азербайджанские дети, говорят. А так нет, отношения вообще хорошие. Честно говоря, вот люди здесь, которые когда знают, что украинка, да, сразу говорят, что вот мы украинцев любим, да. Вот я тоже там служил, я там учился, у меня там брат жил, а у меня там сестра жила, а так, ну все. Ну, с людьми вообще хорошие, контактные люди, очень хорошие люди.
Українці Сумгаї та громаду об'єднались першими в Азербайджані. Тут працює Сумгаїцьке відділення Української громади в Азербайджані імені Тараса Шевченка та Центр української культури імені Лесі Українки. У непрості 90-ті люди допомагали один одному вижити. Сьогодні намагаються зберегти зв'язки з Україною. Розмовляючи у своїй більшості російською, говорять про необхідність вивчення української та сподіваються відтермінувати у часі процеси асиміляції української молоді в азербайджанське суспільство. Своїм народом я привикла завжди пишатись. Мене так привчила мати з дитинства, що ти українка, і ти повинна нести свою мову, свою країну, ти її повинна підняти високо. І я це завжди роблю. Асиміляція – це процес віка, времени, різні времена, і це в різної степені розвивається. Но душа и кровь человека, который имеет свою базу, они вряд ли когда-то полностью забудут о своего существовании, о своего истории и начала истока. Я думаю, что во всех степенях процесса ассимиляции индивидуальность и народность будет сохранено, потому что без этого жизнь станет не весело и не привлекательно. Аби в Азербайджані бачили, що Україна своїх закордонних громадян шанує, українці Сумгаїту запрошують делегації різних рівнів. А ще розповідають про труднощі, з якими зустрічаються азербайджанські українці при намірі отримати посвідчення закордонного українця. Так, після здачі всіх необхідних документів вартість оформлення посвідчення еквівалентна сумі 10 євро. Тоді як пересилання всіх цих платежів через банківську систему призводить до подорожчання послуги у 2-3 рази. Але навіть про проблеми українці Сумгаїту говорять з оптимізмом, великою любов'ю та повагою до України. Моя дорога і рідна Україна, я тобі шлю низький уклін від себе, від свого народу, який живе в Азербайджані. Нехай цвіте і процвітає Україна. Нехай завжди над нею мирне небо. Нехай люди живуть так, як вони цього достійні. Низький тобі уклін. Українка, яка вже кілька десятків років живе в Азербайджані, чорнявий юнак з українською душею та азербайджанським прізвищем і росіянка Маша з Кубані. Сьогодні це ансамбль української пісні «Барвінок». Кожного з них у колектив привела своя історія, але спільна є любов до української пісні. Нас сюди привозять, розповідає Євгенія Джафарова, яка приїхала до Баку, вийшовши заміж за азербайджанця. Батьки та родина залишились у Краснодоні. Тут в Азербайджані освіта, робота, син та українська громада. А душа та серце все життя обирає між двома країнами. Якщо чесно сказати, я хочу. І періодично я, як говориться, на Україну приїжджала к мамі к своїй. К сожалению, в прошлом году мама умерла, но осталась, як кажуть, в українською мовою спадщина, тобто з Україною зв'язки є. І ось дитина повинна поїхати вчитися в Україну, як воно вийде, тільки не знаю. Дитина – це високий чорнявий юнак, який також співає у барвінку. За документами азербайджанець, а в душі українець, Анар Годжаєв ніколи не соромився одягати український національний одяг та співати українських пісень. Його азербайджанським друзям це подобається. Вони дуже гордились, що мене можна було бачити по телевізору, і вчителі теж. Шутили, звісно, були шутки, але ці всі шутки, самі знаєте, школа, всі шутять, але всім подобалось. Бажання жити в Україні разом з любов'ю до української пісні Анару передала мама. Сьогодні хлопець мріє вступити до Київської політехніки та знайти роботу на українському підприємстві. Я так скажу, тут вчитися теж добре, але більше знань, звісно, дає Україна. Тут немного трудно, в якому сенсі, не осваювати матеріал, а взагалі трудно. З учителями іноді бувають проблеми. Третя учасниця «Барвінку» ніколи не була на Україні. Росіянка Марія Акс народилась на Далекому Сході, але виросла на Кубані. Навчаючись у Саратові, познайомилась з азербайджанським хлопцем, який 5 років тому привіз її до Баку. І вже тут Марія зрозуміла, що українська пісня для неї рідна.
Душа у меня все-таки украинская, поскольку, когда я переехала, я же жила на Кубани, как сказать, не все время, я детство все провела на Камчатке. Часто очень меня летом привозили к бабушкам, и получалось так, что вот эта культура как-то, все равно Кубань с украинской культурой, кубанская культура все-таки как-то перемешанная. Не сказать, что это чистая уже, но это уже и не русская, в общем-то, культура на самом деле. Поэтому какие-то песни, все это уже впитывалось. И как-то получилось здесь, да, я нашла себя именно в украинской общине, именно, даже не в общине, а именно в ансамблі «Барвіно». Співає український «Барвіно» Кубаку вже 10 років. Виступи перед українською, татарською, єврейською громадами, запрошення на національне телебачення, «Шевченківські дні». Кличуть «Барвінок» і на офіційні зустрічі з делегаціями. У 2006 році під час одного з візитів президента України вдалося домовитись за костюми. Дух України в наших вишивках – в нашем во всем. А мы здесь, как оторванные от Родины, для нас это очень важно. И когда нас куда-то приглашают, у нас спрашивают, а вы в костюмах будете? Має надію керівник «Барвінку» і на майбутнє. Розучує українські пісні з дітьми членів української громади, сподівається, що допоможуть ансамблю з технічними засобами. Та вірить, що українська пісня у Баку лунатиме ще довго.